Сміття на узбіччях вулиць, при дорозі, на берегах та у каналі й річці Боржава – такими краєвидами зустрічає село Боржавське на Виноградівщині. Коли як? Раз в неділю буває, що два рази в неділю забирають. Немає, що регулярно, що забирають, то платиться регулярно, то що там квитанція йде, там мусиш платити. Забирають по через неділю. Одну неділю забирають, одну ні. Одну забирають, одну ні. Та як та стоїть зараз повний, вчора вивезли, вчора був понеділок, вивезли, нікого не було. Знову в двір, нехай стоїть. Ну я таких людей, що не мають баків, не брали на сміття, наприклад. І вони викидають як куди. На дорозі туди, як на Кам'ята їхати, іде бус, викинув сміття сюди. Ліс, ко куди? 3 тисячі жителів, 712 дворогосподарств у селі Боржавське. На сьогоднішній день на місяць десь до 50 гривень виходить з одного дворогосподарства. А скільки у вас взагалі жителів села? Жителів села у нас 3 тисячі, дворогосподарств. Сміття у нас досить напружено, за те, що не регулярно вивозять. Якщо раніше було кожен понеділок, вони забирали сміття, то зараз у нас так робиться. Є, що кожен понеділок, але найбільше це раз у два тижні виходить. Обслуговує всі населені пункти району, у тому числі і село Боржавське, ТОВ АВЕ Виноградово. Ситуація така, що ми накопичуємо в межах міста Хустова на Хуський полігон, то, що по місту Виноградово на Виноградівське, то, що з Виноградівського району вивозимо у Мукачівське. Вивозиться з кожного села, однак є за рахунок того, що обмежена техніка, дороги не дуже якісні, техніка ламається, є і зриви, що вивозять села не кожен тиждень, раз у два тижні, але поки що ситуація контрольована, але є нелегка, непроста. Після того, як Виноградівська міська рада заборонила ввіз із сіл у місто відходів, зараз є проблемним питання і з деякими перервами вивозяться на інші сміттєзвалища за межі району, але ту компенсацію вже район бере на себе, даючи дотацію сільським радам, в той же час і сільські ради своїх коштів додають компенсовують. Тобто до тарифу, який сплачують споживачі, додається вартість транспортування побутових відходів за межі Виноградівщини за кошти районного бюджету. А це 750 тисяч гривень минулого року та 500 000 гривень цього року, які планують виділити на найближчій сесії райради. Варто додати, жодного сміттєсортувального чи переробного заводу на Закарпатті немає. Вирішення цього питання якраз на часі, адже діючі полігони не безрозмірні. І скоро вивозити непотріб буде просто нікуди, або ж викидати просто неба.